Неподалік 5-ї школи можна віднайти ось таких цікавих персонажів – єглавські їжаки. Справа в тому, що в Ужгорода є місто-побратим Чеська Єглава. І щоб увіковічнити дружбу між нашими населеними пунктами, і встановили цих милих створінь. Встановили їх у травні 2013-го в рамках святкування Днів чеської культури, міські голови Ужгорода та Єглави. Три їжачки – спільна робота, коваля Василя Криванича та скульптора Михайла Колодка. Хоча, напевно, варто додати, що їжаків є 4. Він не був приварений, його просто показали. Він був на відкритті, той їжачок, 4-й, і він поїхав в Єглаву, і там він стоїть біля криниці у мерії. Про те, чому саме їжаків вирішили встановити на перилах Київської набережної і чи випадково обрали місце їхнього розміщення. В Ужгороді є місто-побратим Чеська Єглава, на прапорі якого зображений їжак. Чому саме їжак? Там така була цікава історія, що в 13 столітті в Єглаві знайшли срібло, і після того розпочалась така срібна лихоманка. Почало приїздити дуже багато людей, копати землю, шукати то срібло. В той період в землі спали їжаки, і ці люди потривожили їжачків. І був такий один момент, що можна було всюди побачити, як ті їжаки тікають в пошуках кращої долі, кращого життя. І після того було прийнято рішення помістити їжака на прапор Чеської Єглави. Увіковічнили цю тварину не лише на прапорі населеного пункту, а й на етикеті і назві відомого пшеничного напою, який виготовляють якраз в Єглаві. Деякі закарпатці ще пам'ятають час, коли наш край входив до складу Чехословаччини. Тоді регіон пережив чи не найбільший свій розквіт. Перила, на яких розташували їжаків, відносяться до чеського періоду також. А чи приглядалися ви до їжаків прискіпливо і чи звертали увагу на те, що зовні вони трохи схожі на каштани? Я, до речі, цього не помічала ніколи, допоки сам автор не звернув мою увагу на це. І після цього я вже не можу дивитися на них інакше, як на каштанчики. Це є не просто так, тому що в Ужгороді є не тільки липова алея, але й каштанова алея. До речі, вона знаходиться ось на цій набережній. Це так символічно. Їжачки у вигляді каштанів біля каштанів зображені. Здавалося б, стільки символізму в таких малих скульптурах. Проте і це ще не все. Чехія – одна з провідних країн, куди закарпатці їдуть на заробітки. В цих міні-скульптурках можна віднайти реалізм і драматизм міграційної ситуації нашого регіону. Ось тут у нас починається гра, чи це мама, тато, дитина, чи це мама, двоє діток, тато, двоє діток. Є такий варіант, чи це скульптура присвячена закарпатській сім'ї, що ніби сім'я вирушає за кордон в пошуках кращої долі. Або тато за кордоном, а мама з дітками чекає тата, який поїхав заробляти кошти. Або навпаки, мама поїхала, тато залишився. Наступного разу, проходячи з Київською набережною, не забудьте звернути увагу на єглавських їжаків. А ми вже за тиждень розповімо вам ще про одну диво-скульптурку в обласному центрі.